Відділ молоді та спорту з нагоди Дня міста, що, на жаль, в цьому році буде святкуватись дистанційно, онлайн, пропонує всім мешканцям міста Славутич взяти участь в спортивних змагань силових вправ «Славутичу 33». Кожен учасник зможе вдома виконати запропоновані вправи, зняти на відео та відправити його суддівській колегії на електронну адресу або у повідомленні на офіційну сторінку відділу молоді та спорту виконавчого комітету Славутичської міської ради у мережі Facebook або у коментарях під постами про змагання у групах мережі Facebook. Змагання проходять серед всіх верств населення у таких категоріях: хлопчики, юнаки та дівчата 6-9 років, 10-13 років, 14-17 років, дорослі, чоловіки та жінки 18-25 років, 26-35 років, 36-45 років, 46-55 років, 56-64 років та 65+. Учасники змагаються у наступних правах: хлопчики, юнаки та чоловіки, підтягування на перекладині, згинання та розгинання рук в упорі лежачі. Дівчата, згинання та розгинання рук в упорі лежачі. Жінки, згинання та розгинання рук в упорі з колін. Кожен учасник змагань несе персональну відповідальність за стан свого здоров'я. Змагання проходять у період з 25 травня по 31 травня. З 1 червня суддівська колегія буде оцінювати надіслані відеоматеріали, а 6 червня будуть оголошені переможці. Переможці змагань отримують цінні призи – діти, приз, дорослі, сертифікат на безкоштовне відвідування 33 занять у спортивних спорудах міста протягом року. Святкуємо День міста! Обираємо здоров'я! Деталі за телефоном 050 964 0059.